Служба безпеки продовжує комплексні заходи із викриття і документування воєнних злочинів, вчинених окупаційними угрупованнями РФ. В результаті слідчих дій викрито ще одного російського військового на вбивстві мирного жителя Київщини під час тимчасової окупації регіону. На початку березня цього року він спільно з іншими військовослужбовцями Збройних сил РФ з автомату розстріляв легковий автомобіль на трасі поблизу селища Здвижівська Бучанського району. В результаті обстрілу водій авто загинув на місці. Щоб приховати злочин, рашист спільно зі співслужбовцями закопали тіло убитого у лісі. У вересні зловмисник був затриманий українськими військовими під час бойового зіткнення на Херсонському напрямку. Співробітники СБУ під час допиту та інших слідчих дій встановили і довели причетність затриманого до вчинення злочину і отримали інформацію про місцезнаходження загиблого. Наразі тіло ексгумовано і передано на судово-медичну експертизу. Встановлено, що вбивцею є контрактник одного з підрозділів 331-го парашутно-десантного полку 98-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил РФ. За даними слідства, у 2019 році він брав активну участь у бойових діях на території Сирії. На початку повномасштабного вторгнення в Україну зловмисник входив до складу окупаційного угруповання, яке намагалося захопити Київщину. Крім того, в ході досудового розслідування співробітники СБУ отримали додаткову інформацію про численні злочини учасників цього підрозділу ЗС РФ. Серед зібраних матеріалів – факти ворожих обстрілів по житлових будинках місцевих жителів, їх пограбування та вбивств. Наразі слідчі служби безпеки повідомили полоненому окупанту про підозру за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. А це – порушення законів та звичаїв війни. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Триває системна робота щодо збору доказової бази і притягнення до відповідальності всіх винних осіб.